Ця родина багата на дітей і від того щаслива. Ще 5 років тому Вадим лише мріяв про велику сім'ю. Для мене сім'я, то, прежде всього, діти. От нет дітей, я вважаю, там неповноцінна сім'я і довго вона не продержиться. Людмила ж, залишившись 5 дітьми після трагічної втрати чоловіка, потребувала уваги і підтримки. Спасибо мужчині, якого діти знайшли через інтернет. Да. Это через интернет, когда они его увидели фотографию, они кричали, все дружно кричали «папа, папа». Это было… Так они выбрали нам папу. Нині на двох вже 7 діток та онука. Свою родину Людмила та Вадим вважають міцною і люблячою. Есть очень большое взаимопонимание в семье. Это очень важно. То есть мы чувствуем друг друга, понимаем. Я считаю, это нормальная семья, это хорошая. Кожна дитина в цій родині – особистість, тож у ставленні до кожного найперше – це повага, розповідають батьки. Водночас усі вони – команда, яка швидко гуртується навколо спільної справи. Старші вміють допомогти найменшим, усі разом навчаються базовим правилам життя. Трудолюбие, ответственность. Ответственного человека вырастить. В городе, допустим, там… Дети, вот он сел за компьютер, он и целыми днями может сидеть. Мы приезжаем, компьютер, да. Игры, все, ну, никакого, я считаю, развития. Мы стараемся это дело немножко… На свежий воздух. На свежий воздух, гулять. Мы стараемся в своих детях вот это вот оставить, вот эту изюминку любви, щоб вони любили нас, цінили і знали о том, що є папа і мама. Український день родини має своїх ангелів. Сьогодні вшановують пам'ять святих Петра і Февронії, покровителів сім'ї та шлюбу. Действительно, эти святые через всю свою жизнь пронесли тот огонек жертвенной любви, верности. Верности друг к другу, несмотря на разные моменты в жизни. Вот. И, конечно же, кроме этих святых, мы можем также вспомнить и праведные Иаким и Анна, родители Пресвятой Богородицы, праведные Захарий и Елисавета, родители Иоанна Крестителя, который крестил нашего Господа, вот. И множество других имен, которые действительно в своей семейной жизни вели образ верности, верности Богу, любовь и семейный идеал. В родині людина черпає силу, навчається любові і добру, шанувати свій рід і свою землю. Цей досвід, як генетичний код, передає наступним поколінням. Об этом никогда не задумывался. Любили меня, образование дали. А папа хороший? Хорошим воспитали. Для нас сім'я з мужем, прежде всего, любов, взаємопонимання, взаємовиручка, бережне відношення к чувствам друг друга. Родительська любов, доброта і сам смысл життя. Родители – це наше начало, діти – наше продовження. Я не знаю, без сім'ї я не представляю своєї життя. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Олексій Правицький. Цей день.